Біологія з любов'ю – так називається блог молодих надвірнянців, а саме Володимира Хримчука, студента-медика, та Ірини Гречко, цьогорічної випускниці. За декілька місяців до ЗНО нам з близькою людиною прийшла гарна ідея – створити якийсь якісний свій продукт. Прийшла така ідея, щоб зробити якийсь свій паблік для підготовки учнів до ЗНО. Щоб це було цікаво, корисно, якось розбавити трохи ці всі сірі пабліки в інстаграмі, внести якісь яскраві кольори. Ось, прийшла ідея, ми організували це, створили сторінку і починали з нуля підписників. Повністю з нуля, взагалі, нова сторінка предназначена була для цього. В команді, ну, якщо це можливо назвати командою, нас двоє людей. Я і моя подруга Іра. Ми займаємося, десь до півроку часу ми займаємося цим проєктом. Тематика наших постів присвячена підготовці до ЗНО з біології. Нам приноситься задоволення. Просто неймовірне, собі не представляєте. Займаючися блогерством, дуже важливо мати свій стиль сторінки. Як розказує Володимир Охримчук, у них на це пішло чимало часу. Взагалі, у нас спочатку свого стилю не було. Ми брали картинки з інтернету, підписували там, заходили в інстаграмі, в фільтри підписували просто тему, яку ми хочемо висвітлити, і кидали пост. Внизу писали, сподобалось, тисни лайк, став коментом, рекомендуй нас друзям. А зараз, уже останніх 3 чи 4 місяці, ми беремо картинку якусь з інтернету. Або я навіть вже стараємося брати не той, що звичайно суху з інтернету, я беру картинку з Атласу медичного університету. Закидаємо її в Photoshop, робимо підпис нагорі. Ставимо позначку своєї групи, бо були такі випадки, що наші пости і наші фотографії вже опинялися в інших групах. Ми мали трохи скандалів з цим. Написали тому, хто почав красти наші пости, що це за такі справи. Не кажуть, нічого, ми теж взяли з інтернету, це все нормально. Але ж на фотографії було підписано, що це був наш паблік. Ось, тому ми стараємося підписувати всі свої і робимо... На кожен розділ біології ми хочемо зробити свій стиль. Допустимо, зоології, там біле тло, червоні букви, картинки суто зоології. З анатомії людини, повністю організм людини, згори підписати там анатомію, яку тему, зовсім інше якісь. На загальну біологію, там де молекулярна, вже це все інше, теж якийсь окремий стиль. Це було б дуже класно. Крім інформаційного наповнення блогу дописами, юні надвірнянці створюють свої власні конспекти, продаж яких приніс перші гроші. Оплачена сума в нас була 40 гривень. 40 гривень – це був стислий конспект із зоології. Там були всі теми з зоології викладені в таблицях. Не було ніяких малюнків, нічого. Просто там написані системи. Травна видільна, там дихальна, написані види організмів, які там були. І там функції, що там виконувалося, які там процеси відбуваються, все. Це був такий стислий, якщо можна сказати, навіть сухий конспект. Інстаграм-сторінка набрала велику кількість підписників завдяки лаконічно поданій інформації. Ми інформацію беремо в основному з конспектів, які готувалися ми самі до екзаменів. Це конспект з додаткових, з репетиторських занять. Це... з підручників різних авторів, навіть того самого шкільного підручника, який ми вивчали в школі, по якому ми вчилися в школі, брали деякі теми, не всі. Ми їх перефразовуємо, ми не пишемо так, як премудро написано в книжці. Ми стараємося максимально зменшити обсяг, максимально стисло і максимально коротко, доступно і зрозуміло. Так. Щоб не було якихось складних слів, чим поменше. Якщо навіть є якесь складне слово, яке важко запам'ятати, ми зразу створюємо в історії таку ніби фотографію і проводимо паралелі, щоб були асоціації. Кожен блогер рано чи пізно стикається з негативними коментарями. Не оминуло це і наших героїв сюжет. Стикалися і стикаємося до сьогодні. Тому що багато пабліків інших пишуть, що ми крадемо їхній матеріал, що ми переманюємо до себе підписників. Але, як я вважаю, особисто моя думка, це нормальна конкуренція. В когось менше, в когось більше. Але людина вибирає сама, що їй подобається. Думка, що блог приносить користь і допомагає випускникам, мотивує та надихає творців.
коментарях писали багато людей, що наш блог допоміг у підготовці до екзаменів, що дехто навіть не ходив до репетитора, а суто на нашому блозі набрав 150 балів і вище. Це вже великий показник. Хоча ми не пройшли навіть всі теми, ми пройшли якусь четверту частину зі всієї програми підготовки. Це дуже великий показник і нас це дуже тішить. І змушує рухатись вперед. Аудиторія у блогерів з усієї України. Проте у рідному місті про їхній проєкт мало хто знає. В нашому місті я не знаю, чи хтось знає про наш блог взагалі, бо більшість підписані зі всіх куточків України. Найбільше це, звичайно, із Києва, Львова, Харкова, з міст мільйонників. До теперішнього часу не знають, що ми ведемо таку сторінку. Хто знає точно, так це моя вчителька біології, знає моя класна керівничка. Ось знають декілька викладачів у медуніверситеті, що появилась така сторінка. Але мені пропонували, аби я закидав теми уже як медичного університету. Перший курс, там вже є предмет біології людини, але там набагато складніше висвітлено і немає оцих тем в списку програми для підготовки до ЗНО. Тому я скажу, я не буду, я краще буду викладати дописи для підготовки, ніж давати суперскладне, хто не буде розуміти, про що ми взагалі говоримо. Ось, одногрупники мої не знає ніхто, може один-двоє. Однокласників колишніх знають всі, це точно, тому що в мене в класі тільки хтось щось сказав, зразу всі знали. Це точно. Це, в цьому я впевнений, що знають всі. Батьки також підтримують. Дуже подобається моїй мамі, татові, серйозно. Всі, так якщо говорити прямо, то всі, хто знають, чим я займаюся, всі мене підтримують і кажуть, що це є дуже класно з самого початку. У планах молодих блогерів є наповнення їхньої інтернет-сторінки новими темами. На майбутнє ще ми так думали про те, щоб вносити ще якісь інші теми в наш блог. Хотіли закидати деякі пости там з хімії, там особливо теми про білки, жири, вуглеводи, такі, які стосуються як біохімії, щось біоорганічне. З фізики декілька тем теж, які стосуються більше як хіміобіологічні, не такі суто сухі задачі, а розгорнуті пости, там, допустимо, про силу тяжіння і взаємозв'язок між живими організмами, які процеси відбуваються в живих організмах. Ось. Математики точно ми там не хотіли давати, тому що знаємо, що народ на це не клюне. Кажу так, як я, народ на це не клюне, народові це не дуже цікаво, тим більше у пабліку про природу. Звичайно, там хто готує математику для поступлення в медичний університет, той буде підписаний на окремий паблік підготовки до математики. Ми не хотіли мішати все просто вкупу. На майбутнє, я думаю, що можливо все, я думаю, що ми почнемо закидати деякі пости з інших предметів у наш. Кредо Володимира Хремчука та Ірини Гречко таке. Не зупинятися. Ми розвиваємося далі. План розвивати, піднімати число підписників, доносити до людей ту інформацію і заохочувати. Тому що багато людей вважають, що біологія – це дуже складна наука, якою володіє тільки якийсь професор, тільки якась вчена, дуже сильна людина. Хоча це насправді не так. Тут немає нічого складного, абсолютно.